Усім привіт! Сьогодні в нас 23 вересня 2023 року. Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати дуже врожайний старинний сорт. Сорт сам родом з Криму. Цей сорт називається білий синап. Ось отака загрузка на дереві. Яблучка такі як бочонки. Цей сорт посаджений по доноси у мого батька на приватній ділянці в саду. Оце дав, можна сказати, другий. Такий в цьому році було перше сигнальне подоношення. В цьому році ось повністю загрузилась яблунька врожаєм. Так, ось. Гляньте, до самого низу. Підчепа, якщо я не помиляюсь, оце у нього М9. Ось. Яблучки не є дуже крупні, але вони є дуже гарні такі, бочковидні. Ось отакі. Дуже цей сорт класний квасити. Оце батько в мене дуже полюбляє квашені яблука. Він його спеціально посадив для того, щоб квасити. Воно дуже смачне. Так само його можна споживати як десерт. Загрузка, бачите, гарна. В описі цей сорт характеризується як середньостійкий до мучністої роси, може уражуватись цим захворюванням. Так само більш-менш стійкий до парші. Паршою не так. Більше уражується, як на мене, мучністою, бо на листях ось бачу є. Потрібен захист по-любому від цього захворювання. Ну а так, в принципі, при мінімальних обробках можна отримати ось такий дуже гарний врожай. Сьогодні батько подзвонив мені, каже, приїдь з ними цей сорт, та я буду обривати його на дозарювання. Після дозарювання вже, каже, хай він полежить десь недільку-дві, він буде робити квашені яблука. Ну, якусь частину залишить для десерту, для поїдання. Ну, я десь через недільку, через дві зніму доповнення, яка вага, який смак, який цукор у цього яблука. Так що не перемикайтесь. Сьогодні в нас 30 жовтня. Проводив збір плодів в третій декаді вересня. Гляньте, який фантастичний вигляд у цього сорту. Він такий аж на сонці переливається, аж світлиться, як сонечко. Так, давайте побачимо, яка вага після тої загрузки, яка була на дереві. Зразу кажу, що яблука не є крупноплідні. При такій загрузці самі великі яблука максимум там до 130 грамів, напевно, можливо 140-150. Ось. Уже в цей час можна його брати та споживати. В принципі, його можна і з дерева було їсти, але краще, коли воно трохи дозріє. У підвалі, потім вже після дозарювання, ось в цей час, я приблизно починаю їх потихеньку їсти з батьком. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині у цього сорту. Слухайте, як воно тріщить, воно аж сок брижа. Зберігається він добре. Ось. Бачу соковите. Дуже така гарна у нього форма, видовжена така. Так, давайте ось отак. Ось. Така камера сіменна велика. Самі сімочки такі коричневого кольору. Так, давайте по соку. Бачите, соковите. Так, давайте промірюємо, скільки в нього цукру. Дуже гарне яблуко. Що саме головне, воно ще дуже смачне. Мені воно саме більше подобається з сінапів. Ой. Так, ну 15. Гарний показник цукру. Давайте попробуємо його ще на смак, продегустуємо. Хрумке,
соковите, солодке, має дуже приємний сортовий присмак і аромат яблука. Є такий легкий запах у яблука, яблучний. Дуже мені подобається м'якоть, така скалуща, вона зараз дуже соковита. Зерна практично нема. Дуже смачний зимовий сорт яблук. Мені він дуже подобається. Врожайність, бачу, теж гарна. Я його собі прищепив на підчепу дикої Антонівки. Побачу, як воно буде там по себе показувати. У батька воно росте на підчепі М9 карлик. Так, в цілому такий невеличкий відеоогляд. Є трохи живців для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного дня, до побачення.